На маршруті територіального значення Т-07-37 Хуст-Шаян-Буштино роботи з відновлення дорожньої інфраструктури на завершальному етапі. Підрядна організація відремонтувала 19 кілометрів дороги, що веде до кількох туристичних родзинок краю. Тепер подорожувати Закарпаттям і доїжджати до оздоровчого курортного комплексу Шаян та термальних вод у селі Велятино стає дедалі комфортніше завдяки якісному новому покриттю.